7.30. Вітаю в ефірі «Експрес-випуск новин». Сьогодні в Полтавському апеляційному суді має відбутися засідання щодо арешту майна Наталії Саєнко. В Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Полтавець Олександр Хижняк став чемпіоном на міжнародному боксерському турнірі «Странжа-2019». Про ці та інші події – далі у випуску. Сьогодні в Полтавському апеляційному суді має відбутися засідання щодо арешту майна Наталії Саєнко. 7 лютого Октябрський районний суд Полтави наклав арешт на її майно. Представники захисту подали апеляцію на це рішення. Слухання розпочнеться о 13.30. Перше засідання в апеляційному суді по цій справі було призначене 14 лютого. Відео з нього ви бачите на своєму екрані. Тоді засідання перенесли через відсутність процесуального керівника від обласної прокуратури. Нагадаємо, 6 листопада минулого року на пішохідному переході неповнолітнього велосипедиста Артема Левченка збив позашляховик. Це сталося біля Малої академії мистецтв у Полтаві. Місце аварії на екрані. Кермувала автівкою 34-річна полтавка Наталія Саєнко. 7 січня після 2 місяців коми хлопець помер в обласній лікарні. 9 січня Саєнко вручили підозру. Цього ж дня в Октябрському райсуді Полтави суд обрав їй запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці. Подробиці у вечірніх випусках новин. Сьогодні, 20 лютого, в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Цього дня, 2014 року, під час Революції Гідності у Києві, на вулиці Інститутській, силові підрозділи розстрілювали протестувальників. За день загинуло близько 100 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Далі без коментарів. Дня близько 22-ї години Верховна Рада схвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. День Героїв Небесної Сотні встановили указом президента Порошенка 11 лютого 2015 року. Найбільша пенсія, яку нині отримують на Полтавщині – 14 940 гривень. Про це повідомив перший заступник начальника обласного пенсійного фонду Володимир Носенко. Найменша пенсія – 1 497 гривень. Це мінімальна пенсія в Україні. Її встановили у грудні 2018-го згідно з підвищенням на 62 гривні прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. За словами Володимира Носенка, щонайменше на 100 гривень має зрости пенсія з 1 березня 2019-го. Нагадаємо, нині на Полтавщині 414 тисяч людей пенсійного віку та 22 тисячі військових пенсіонерів. Полтавець Олександр Хижняк став чемпіоном на міжнародному боксерському турнірі «Странжа-2019» у ваговій категорії до 75 кілограмів. Учора під час фінального поєдинку у Болгарії наш земляк переміг боксера із Туреччини Серхата Гулера. Про це повідомив прес-секретар Федерації боксу України Олександр Подоваленко. Нагадаємо, півфінальні поєдинки міжнародного боксерського турніру класу А «Странжа-2019» відбулися 18 лютого у Болгарії. Тоді боксери національної збірної здобули 3 бронзи. Перемогу того ж дня здобув Олександр Хижняк. Він боровся із філіппінцем Аоміром Феліксом Марціалем. Невеликий дощ на сьогодні передбачають синоптики на Полтавщині. Погода буде змінливою хмарністю, на дорогах місцями ожеледиться. Про це розповіла синоптик обласного гідрометцентру Олена Панченко. Мінімальна температура по області в день – -1 градус, найвища – до 4 градусів тепла. Цією новиною завершимо випуск новин. Наступний дивіться о 8 годині.